Зима прийшла на Черкащину вчасно, зі снігом та ожеледними явищами. Домінує циклонічний характер погоди. Наш край опинився в холодній частині потужного циклону на північному сході. Завтра в наш регіон продовжить надходити арктичне повітря. Тому температура вночі знизиться до 0,5 градусів морозу, вдень до 0,4 градусів тепла. Місцями пориви вітру вдень сягатимуть небезпечних значень – 15-20 метрів за секунду. Водіям та пішоходам треба бути обережними на дорогах та тротуарах. Вони можуть бути слизькими. Але це ілюзія зими, оскільки наш регіон продовжить зазнавати впливу тепла Атлантики. За розрахунками більшості сучасних чисельних кліматичних моделей, зима як на території України, так і на більшій частині Європи з високим ступенем ймовірності виявиться теплішою за норму. Кількість опадів при цьому буде в межах норми, але місцями може спостерігатись їх дефіцит. Сніговий покрив очікується нестійким і розподілятиметься плямисто по території. Протягом усієї зими опади будуть як у вигляді снігу, так і у вигляді дощу. Грудень зим'я, льодові і морозні ворота зими. В давнину його називали хмурень, бо в ньому протяжність світлового часу доби найменша у всьому році. Це місяць найкоротших днів та довгих ночей. Але з 22 грудня настає зимовий сонцеворот, і з цього часу розпочинається поступове збільшення світлового часу доби. З першим днем зими. Попереду цілих 3 місяці чарівної казки. Напередодні цього свята ми посміхаємося і прощаємося з осінню. Як шкода, що ця золота пора закінчилася, але сподіваємося, на нас чекає пухнастий сніг.